Розглянемо наступну ситуацію. Судоми. Ми не знаємо, з якої причини. Головне, що варто запам'ятати, ніколи нічого в рота ми не пхаємо. Забувайте ложки, шпателя і таке інше. Наша робота має бути лише притримати голову. І то голову ми тримаємо не жорстко, аби не сталося подальшої травматизації. Ми лише тримаємо голову задля того, аби не додалися черепно-мозгові травми.